Сьогодні ми будемо знімати рульове управління нашого трактора. Як бачимо, тяги ми вже познімали. Вони ось там красяться в нас, висять вже покрашені. Тут ми будемо зараз зняли ці, відкрутили цей лючок. Тут ключі на 14 всі. І зараз знімаємо ось цей, знімали всі гайки. Ой, всі болти. Бачимо, підкапує масло, значить зараз щось підкладемо, щоб стекло. Ось така картина. Стекло все наше масло. Я наблюдаю ось таку цікаву консистенцію тут знизу. Якийсь пластилін. Будемо зараз відмивати і витягувати цей сам вал сюди, тому що ми хочемо укоротити нашу раму. Я, мабуть, на сантиметрів 30, я, мабуть, навіть 40. Десь посередині вона розріжеться. Також у нас є невеличкий дефект. Ось бачимо, наварено дуже багато тріщин вже є. І це будемо заварювати для того, щоб це все потрібно почистити. От того я відкрутив. Сама рама у нас, виходить, можна взагалі відсоєдінити. Ну, я цього робити не буду, тому що і так багато награвся. Ось на цих болтах. І вона від'їжджає, коробка від рами, все окремо. Тому тут ще, я так зрозумів, на гідравліку у нас йде, що коробка, що ця рульова колонка, вони йдуть на одному маслі. Бачу, трубами щіплено з насосом. Он насос. Ось трубою все щіплено. Відчув на 46 легкість відкрутів цю гайку. І знімаємо всю нутрянку, яка тут є. Ось, я це з віконечка зняв ще, щоб так, запам'ятаємо, що за чим стоїть. І ось таку втулочку. Все. Знімаємо сальника цього, резиночку. І ось є таке тут стопорне колечко, його теж треба якось зняти. І будемо пробувати вибивати його в ту сторону. Знімаємо, тут ось резинка така була, щоб не пошкодити. Знімаємо це. Дивимося, щоб тут нічого не заважало. І починаємо легенько через дерев'яну проставку бити по цьому валові, щоб він має вийти через ту сторону. Легенько стукнули звідси, і цей вал ось вискочив. Далі витягуємо. Валь, ну піди там підтримай, він до тряпки є. Підтримай той вал, щоб він не впав на землю, коли я витягну. Тряпкою підтримуй знизу. Давай. Зараз я витягую, тримай. Він не тяжкий. Все, бери і кладемо сюди на кузов. На кузов кладемо. Клади, клади на кузов. Все, ось такий у нас вал. Щоб вкоротити нам саму базу, нам прийдеться і вкорочувати цей вал. Ми його розріжемо, зваримо. Подивимося, ось такий він. Зуби, здається, чисті. Що там, що на цьому полумісяці. А тут трошки підзношені. Зараз вимиваємо це все. Бо тут болото знизу. І будемо дивитися, як це можна все виправити. Щипник під заміну, тому що ось який тут люфт. Скоро... О. Все, цей під заміну підщипник. А цей, що тут? Підщипник. Ще хороший. Замінювати його не будемо, тільки той. То, щоб остаточно злити оцю всю жижу, рідке ми злили, вилили в каністру для переробки, пригодиться. А для того, щоб цю жижу зняти, беремо ключ на 32 і відкрутимо ось цей краник. Воно через це має все витекти. А тут немає чому текти. Так забито, через сіточку у нас не проходить. Значить, будемо відкручувати саму сіточку і її чистити. Що беремо наш, знову
нещасний ключ на 32 і відкрутимо вже ось цю гайку. Спочатку стікає водичка, мусор, і швидким движенням, ова. Ось така жижа у нас, тільки наполовину з водою. Без компресора нам не обійтись, беремо такий пістолет, заливаємо сюди солярку, під'єднуємо і вимиваємося добре солярку. Ми все вимили, оказалось, тут ще така полочка є, тут такий кирпіч, грязюки були, я тут думав, воно плоске, а воно таким вигином. Середину теж всю відмили, понаходили деякі сюрпризи, позакидав їх, то там кусок шайби, стружка якась. Ось так, підшипник цей цілий, шестерня трошки зношена, але я її замінювати не буду, вона в хорошому стані. Ну, я лише не розумію, навіщо робили ось ці ребра, що там є. Там тільки збирається грязь і все. Більше ніяких полезних функцій воно не надає. А так все. Зараз хай трошки підсохне, може змиємо трохи бензином. Була б літня погода, мив би мойкою високого тиску, тоді воно все помивало. А так, ну, компресор не дає такої мощі. Пішли в нас пів літри солярки і вимити наша рульова колонка. Знову у нас сніг, заварили на кінець нашу лопнувшу раму, приварили вухо, ми його відрізали, що воно заважало говорити, все зробили по красоті, зачищено. Тут відрізали ту, бо була лопнута сама рейка, наварили такий самий метал, проварили, ще краще, ніж фабричний. Закінчиться вихідні, і ми будемо вже вставляти сальник, підшипник сюди і вставляти вал на рульову колонку. Після цього вже будемо заливати масло і пробувати його в експлуатації.